Привіт, я Олександра, це «Хвилина» з податковим консультантом. Сьогодні ми говоримо про те, що буде з суб'єктами господарювання, які знаходилися на спрощеній системі спеціального податкового режиму за ставку 2% та з 1 липня перейдуть на загальний єдиний податок, наприклад, за ставкою 5%. Отже, норми перехідних положень податкового законодавства говорять про те, що особа, яка обрала спеціальний єдиний податок за ставкою 2%, тобто цей спеціальний режим оподаткування, зі скасуванням такого режиму або зі скасуванням воєнного стану на території України, опиниться на тій системі оподаткування, на якій була у момент переходу, у момент обрання спеціального податкового режиму. Отже, це означає, що якщо підприємець знаходився на третій групі єдиного податку, сплачував 5%, після цього він скористався можливістю перейти на спрощену систему за ставку 2% з щомісячним звітуванням, то з 1 липня особа знов опиниться на третій групі єдиного податку, сплачуватиме його за ставкою 5%. Цікавим є роз'яснення податкової інспекції про те, що дохід, який ви отримали у період перебування на спеціальній спрощеній системі, сплачуючи податок 2%, не буде включатися у граничні обсяги доходу підприємця, наприклад, на третій групі єдиного податку. Це фактично означає, що ви можете заробити 10 мільярдів гривень до 1 липня, потім перейти на спрощену систему, повернутися на свою спрощену систему зі ставкою 5% і ще заробити 7 мільйонів 787 тисяч гривень як максимальний обсяг доходу для платника єдиного податку третьої групи у цьому році. Податкове законодавство має свою дуже цікаву логіку, яку не можна просто зрозуміти, виходячи з здорового глузду, але такі роз'яснення є. Я хочу поділитися з вами цією позицією податкових органів, яку вони опублікували на власному сайті. Ми її розмістимо під цим відео. У нас на цьому все. Ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре. До побачення.